майже 900 відібраних проб повітря, близько 8 тисяч досліджень вмісту забруднюючих речовин та понад 1000 вимірювань гаммафону. Лише з початку цього року всю цю роботу проведено за допомогою пересувної екологічної лабораторії. Наразі вона єдина в області здатна досліджувати повітря, ґрунт, воду, а також радіаційний фон навколишнього середовища в режимі онлайн 24 години на добу. На одному з таких досліджень побувала знімальна група Суспільного. Для перевірки цього разу фахівці лабораторії обрали вулицю Фінальну у Заводському районі міста, де фіксують найбільше перевищень шкідливих речовин в повітрі. Збір даних відбувається за допомогою ось такого пробовідбірного пристрою. Його налаштування тривають лічені хвилини. Це пробовідбірний відсік. Тут стоїть генератор. На всяк випадок ми можемо працювати повністю автономно. А ось ці пробовідбірні пристрої забезпечують відбір пилу, окремо відбір усіх хімічних інгредієнтів та метеорологічні фактори. Пересувна лабораторія досліджує 17 шкідливих речовин у повітрі. Серед них діоксид сірки, азоту, оксид вуглецю, фенол, сірководень, хлор та аміак. Похибка вимірювань складає не більше 1%. Отримані дані з'являються на екранах приладів, котрі розміщені всередині автівки. Вони мгновенно показують результат. Вони миттєво показують результат. Одразу відбирається достатньо багато речовин. Після цього дані надходять на комп'ютер. Ми можемо побачити, як малюється крива отриманих результатів. На іншому комп'ютері – результати газоаналізаторів. На третьому ми одночасно визначаємо радіаційний фон. Для отримання перших результатів достатньо лише 10 хвилин, зазначає Євген Тулушев. Більш точну картину отримують за 20-40 хвилин. Пройшло 20 хвилин роботи нашої лабораторії. Вже є перші результати перебільшення гранично допустимих концентрацій сірководню та сірковуглецю. Для цього місця це дуже характерна картина – перебільшення сірчаних з'єднань. Тут весь промисловий майданчик – шлакові відвали. Саме це і є джерелом цих газів. Отримані дані моніторингу забруднення повітря працівники лабораторного центру щодня публікують і на своєму офіційному сайті. Виїжджає лабораторія як на планові щоденні перевірки, так і за зверненням жителів, які залишають заявки через контакт-центр 1580. Кожен день приходять обращення. Щоденно надходять звернення. Ми налагодили технологічну взаємодію. Надходять звернення і протягом доби ми їх відпрацьовуємо та відправляємо відповідь з результатами досліджень за тією чи іншою адресою, звідки надходили звернення. Вже було близько 500 звернень. Звісно, ми відпрацьовуємо звернення громадян. Ми робимо або ж індивідуальні виїзди, якщо звернень мало, якщо ж звернення носять валовий характер, ми ділимо місто на ділянки і в рецепторних точках проводимо заміри. Наразі пересувна еколабораторія працює лише у Запоріжжі, хоча спочатку планувалося обслуговувати усю область. Адже кошти для її безперебійної експлуатації близько 1 мільйона гривень на рік мали спільно виділяти міська та обласна ради. Втім, цього так і не зробили. Ще торік у вересні на сесії міськради виділили половину коштів – 575 тисяч гривень, за рахунок яких і досі працює лабораторія. На них придбали паливно-мастильні матеріали та річне страхування. А от інша половина обіцяних грошей від обласної влади так і не надійшла, зазначає Ольга Гаврікова. І якщо цього не станеться найближчим часом, працювати лабораторія зможе лише до вересня. Ми в установленому законодавстві порядку і в строки направили бюджетні запити в обласну раду і в міську раду. Отримали роз'яснення, що фінансування експлуатації лабораторії суперечить діючому законодавству в частині тих дозволених статей, котрі припускають можливість фінансування з екологічного фонду. Зараз розглядаються інші джерела фінансування. Сподіваюся, що це питання буде вирішено найближчого часу. Велику частину фінансування складає щорічне страхування. Це близько 500 тисяч гривень. Бо і сама машина потребує вартісного страхування і все обладнання, котре знаходиться всередині. От в наступному році нам необхідно близько 1 мільйон гривень, але сума буде знижуватись. Втім, стабільним будуть затрати на страхування та на бензин. Нагадаємо, придбали пересувну екологічну лабораторію наприкінці 2018 року за кошти обласного та міського бюджетів. Її вартість – 11,5 мільйонів гривень. На обслуговування лабораторії щорічно необхідно близько 1 мільйон гривень. Ці кошти також мали виділяти з міського та обласного бюджетів. Аби дізнатися, чому обласна влада не виділила обіцяну частину коштів, журналісти Суспільного надіслали інформаційний запит до Департаменту агропромислового розвитку та захисту довкілля облдержадміністрації.
адміністрації. Чекаємо на відповідь. Юлія Сенак, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.